Я вперше на Самуї. І саме це відчуття, коли все навколо нове, коли не знаєш, що тебе чекає за наступним поворотом, для мене і є кайф подорожей. Ти просто приїжджаєш і починаєш розбиратись, що це за місце, чим воно живе, і що в ньому такого, що залишиться з тобою надовго. А ще, які нові моменти ти збережеш у своїй особистій колекції пам'яті. У цьому ролику я хочу показати цікаві місця, які я відкрив для себе на цьому острові. А щоб розпочати знайомство з Самуї, я зупинився в районі Чавенг. Це місце одразу викликало в мене асоціацію з Патонгом на Пхукеті. Воно шумне, активне, з повною туристичною інфраструктурою. Фактично тут є все – від ресторанів і барів до обмінників і нічного життя. До речі, до якого ми повернемось ще трішки згодом. А зараз пропоную почати огляд цікавих локацій, які мені вдалося знайти за перші дні на острові. І так, я вже піднімаюся на оглядовий майданчик, який є на острові Самуї. Це є оглядовий майданчик Камінь 2, Overlapstone 2. Він, в принципі, є досить високо. Підйом сюди досить є крутий, тяжкий. І дорога сюди на під'їзд, якщо ви не впевнені їздити байком, вона така гравійна місцями. Будьте обережними. І що стосується самого підйому, виглядає, що це не буде легко, це буде високо. І я зараз саме туди і відправляюся. От, чесно, я зараз піднімаюся, є полудень, не робіть такої помилки. Сонце пече, і я, знаєте, на що навіть звертаю увагу? От комусь заважала, мабуть, та пальма, наш от спиляли її вершок. От була би тут та пальма, тіньок би був. А так нема. Якби в основному ти і так піднімаєшся тіньком, але є місця, де прямо під сонечком. Но треба сказати, що, знаєте, це таке цікаве, прикольне відчуття. От я йду, піднімаюся, і з-попід низу, які там пальми ростуть, ти місцями, ось так бачите, ти фактично в верхівках цих пальм гуляєш деколи. Прям прикольно. Прям дуже цікаво. А ще прикольно те, що коли ти піднімаєшся, ти чуєш, знаєте, це ж теж такий свого роду підйом серед якихось таких джунглів. Ти чуєш шум різних пташок, ти чуєш шум різних тваринок, хтось щось лазить по деревах. Прикольно. Вроді всього-навсього писало, скільки там? 200 метрів. Це дуже крутий підйом, друзі. Прям крутий і ніфіга не по сходах. Зараз ще трошки. Я думаю, ще трошки. Ось так виглядають так звані сходи тут. Лише погляньте, наскільки цивілізований на такій горі є облаштований туалет. Також є ось умивальник. Круто. Молодці, тобто, що вони оце підтримують, стараються, прям класно, молодці. Причому таких є тут і 2. Вау! Я, вийшов ще не на ту сторону. Я вже звідси бачу цей класний вигляд. Так, а ми що тоді? Ми зараз з вами йдемо за вказівниками. І ось він є, наверху цей оглядовий. Так, піднімаємося. А тут сходи прям взагалі теж не сходи. Тепер зрозуміло, для чого ось цей шнурок є збоку. Типу ось так. Оп. Це спеціально для тих, хто з камерою, як я, щоб
одною руці тримати камеру, показувати вам, як це в реальності є, а другою рукою допомагати собі лізти по шнурку. Ну так, це і приватна територія, оскільки вона отак озоблена і коштує це 20 Вт. Ну і ось, власне, цей оглядовий. Скажу так, для тих, хто боїться висоти, ліпше, мабуть, сюди не йти, того що прям капець, ти будеш йти по камнях над обривом. І я ніби не боюсь висоти, але десь там чуть-чуть зжимається, знаєте? Ось через ось такий камінь. Ось там прямо обрив. І ось ця скеля. Ну, коротше, що, пішли. Вау! Хочеш ще не хочеш, а ноги трошки так під тобою потрушуються. Не від того, що ти там стомився, поки піднявся, але із-за того, що ти так високо і, в принципі, необачних дій не потрібно. Вау! Аж мурашки, чесно, я тут... Це крутий оглядовий. Це дуже класний вигляд звідси. Тільки гляньтеся в ту кількість пальм на тих горах, яка там є. Вони просто собі так в дикій природі десь на верхах ростуть. Єдине, що зараз заважає шуму всіх цим пташок і всього, що я тут чую в цих джунглях, це той, хто там щось бензопилою пиляє. Це, напевно, він зрізував ті пальми, щоб ми мали менше тінька, коли з вами йдемо. Я не знаю, я жартую зараз, але... Офігітельний вигляд. Звідси видно повністю всю довжину, ось там всі остальні пляжі є. І це реально класно. Коротше, друзі, це однозначно варто. Якщо ви не боїтеся висоти, це однозначно варто відвідати це. Так, це трішки тяжко. Але трішки. Це цього вартує. Тільки погляньте, я лише на монтажі побачив, над якою прірвою я стою. Цей балкон буквально зависає над скелею. А якщо глянути ще трохи здалеку, то стає видно, що ці брили просто виростають із тропічного лісу. Навколо пальми, джунглі і раптом посеред цієї зелені величезні камені, ніби хтось навмисне поставив їх саме тут. Це місце справді настільки незвичне, і що в саме такі моменти, в таких локаціях ти відчуваєш, що ти вище щоденної суєти. Так, тут ще також приходять. Тому що тут є ось така фотозона у вигляді руки. Теж, знаєте, треба не боятися висоти, щоб ось сюди прийти. Ось збоку камінь. Ну, признаюсь, мабуть, для тих, хто боїться висоти, це прям не буде супер таким задоволенням. Тож, якщо ви боїтеся, то, мабуть, ліпше сюди не підніматися. Але якщо ви не боїтеся висоти, цей оглядовий майданчик прям улала. Дуже круто. Ну і так як я казав, це приватна територія, тут ще якраз будується ще один оглядовий майданчик на іншу сторону. Я питався, чи в принципі можна сюди заходити, бо це ще якраз на стадії будівництва. Мені сказали, можна, от відповідно я вам ще покажу трошки іншу сторону. Ну, коротше, надіюся, що це дуже надійно вони побудували, вони ж тут ходять, вони ж тут щось брусять, щось тут сверлять. Коротше. Друзі, це неймовірно. Ти наверху, тут такий чуть-чуть подуває вітерець, і ти бачиш перед собою неймовірні пейзажі, чесне слово. Ось верхівки дерев. Ось погляньте на ці пейзажі вдалині. І тільки погляньте, як класно виглядають ось ці спереду біленькі камінці, які обвиті цими зеленими всякими листками, зеленю. Ось ці всі пальми з боку з кокосами. Я оце зараз показував вам, власне, я вам показував оглядовий майданчик, і я побачив ось там зверху, бачите, ось такий полумісяць. Це ще є одна фотозона. Прикол! А там я нікого не бачу з людей. Давайте ще туди підемо.
Так, сюди можна пройти. І тут є прохід, і тут є прям сходи нормальні. Бачите це? Тепер питання, воно надійно закріплено. От, типу, якщо туди сідати і насолодитися трішки тим виглядом, взагалі, по-перше, можна зробити класні фотки, чи це безпечно зроблено. Ти просто десь на вершині гори. Піді мною, я не знаю, там фактично нічого немає. Ну, тобто, ця штука може. Та ні, вона, мабуть, добре закріплена. Коротше, я зрозумів так, щоб сюди піднятися, потрібно було вийти на ось цю зону, де ремонтується. Там, де зона ще проходиться ремонт, бачите? Ось там я був, де ремонтується, що оце будується. І потім от сюди ось люди побачили, що тут було. Зараз, може, я попрошу їх зробити фотографію. Коротше, прикольно, що люди побачили, як я там заліз, прийшли, і я собі зробив ще якусь фотографію там. Коротше, якось так. Ну, а я ще бачу ще один прохід, я йду ще перегляну, що є тут. Опа! Вау! А, от з цієї сторони. О! Ла-ла, звідси. Hey, my friend, you can have a shoot from here. For real. Це, звісно, набагато ліпший вигляд звідси. Коротше, трошки полазу. Тут, в принципі, що у нас? А тут у нас вигляд. А тут у нас вигляд, в принципі, на ось цей камінь класний. Я фактично облазив усе навколо цього оглядового майданчика. Чесно, враження він залишив особливі. Але час рухатись далі до ще одного, як на мене, трішки менш екстремального, але туди може дістатися кожен, без підйомів і зайвого фізичного напрягу. Отже, що далі? Я прийшов на ще один оглядовий майданчик, на ще поряд з там, де я був, є, називається Ламай Viewpoint. Я зараз, в принципі, йду питатися, скільки коштує підйом і як це працює. Дивіться, виявляється, можна між камнями проїхатися на зіплайні. І це буде коштувати ще додатково, там от між цим оглядовим. Я не знаю, як це виглядає, я тільки туди ще піднімаюся. 800 бат додатково. Це мені хотіли продати зразу ж на початку. Але також сам підйом коштує порядка 100 бат вверх і 100 бат вниз на такому. Як це сказати? Коротше, на вагончику такому. Так от, а враховуючи те, що я тільки що піднімався на оцей Overlap Stone 2, я не хочу йти пішки ще на один оглядовий майданчик досить високо. І тут, коротше, для тих, хто менш фізично витривалий, мабуть, от цей оглядовий майданчик мав підійти ліпше, тому що тут будуть возити ось цією такою вагонеткою вверх-вниз, я так зрозумів. Так. Я, мабуть, десь не туди пішов. Тому що я заплатив за це, щоб мене завезли, а я хірячу пішки, щось мені це не подобається. Ага. Ось я бачу, якась машинка приїхала. Що це таке? О. І ось тут можна йти пішки. Я то очікував, що мене прямо з самого низу під цей завезуть. Але тут все-таки треба ще трошки піднятися. Мабуть, треба було купляти лише тільки в одну сторону квиток за 100 бат, не за 200, а лише підйом, а спуск, я думаю, би можна було зробити і своїми ногами. Ну ладно, я якось такий. Вже цікаво, що там є за зіплайн за 800 бат такий. Бо 800 бат це, в принципі, ніфіга не дешево, щоб просто один раз катнутися між двома скелями. Спочатку на це подивлюся, а потім вирішу, чи воно того, чи вартує, чи поїдемо на то, чи ні. Ось, а по мене вже приїжджає оцей кейбл-кар по їхньому так. Ну, я так зрозумів, всередині є працівник. Hello, Sadikap. Hello, Saudi Council. Can you give me a receipt paper?
Oh, just a moment. Yes. Okay. But I also need going back with... Need? Why no need? Гей, той дядько мене забрав. Квиток і сказав, назад тобі не треба. Ну, коротше, вони жартують. Я думаю, що вони прикалуються. You ready? No. Okay, I'm ready, I'm joking. How high is it? 80 meter. 80 meters. Why didn't go by walk? Коротше, 80 метрів мені сказали. Прикольно, я люблю з цими людьми спілкуватися. Прямо вообще. То так це виглядає, ось піднімають. А ось там паралельно, десь в джунглях, можна було б лізти це самому за безплатно. Або так як от версія для лінивих, типу за 100 бат підйом, 100 бат спуск. Коротше, мене привезли. Я такий зараз подивлюсь. Але звідси, я думаю, би можна було піднятися пішки. Бачите? В принципі, цілком пристойні сходи. Набагато легше, мабуть, чим Overlook Stone 2, тому що от я зараз чуть гляну. Може, треба було йти пішки, зекономити цих 200 бат? А в кінці, типу, да, ти зробив це, чувак, you did it. Особливо я, який приїхав на цьому фунікулері. Коротше, я знайшов це слово фунікулер. О. Так от, ладно, йдемо далі. Йдемо дивитися, чи дійсно цей оглядовий майданчик класний. Hello, Sadikab. The viewpoint here. Sadikab. А скільки ти прийшов, копець людей тебе зустрів, всі радісні, всі посміхаються, всі вітаються. Я люблю цю країну. О! А звідси, коротше, вигляд теж такий пристойний, прям класний. Типу, не на всі сторони, так як ми бачили на цьому Overlook Stone 2. Але прям прикольно. Прям дійсно класно. Друзі, я вже бачу, в принципі, ось цей зіплайн, який мені пропонували. Та 800 бат за зіплайн, як на мене, це завищена ціна в Таїланді. Та й те, що там не було туристів, говорить саме за себе. А щодо самого майданчика, то тут я випив, певно, свій найдорожчий тайський чай, який обійшовся мені 120 бат, і не сказав би, що він був найсмачніший. Але взагалом місце норм, без напрягу, з гарним видом, де можна спокійно провести час у компанії. Та якщо ви не боїтеся трохи зусиль, то Overlook Stone 2, де я був перед цим, як на мене, дає більше. І по вигляду, і по емоціях. А ще я вже фактично збирався йти і побачив, що є вихід ще на один поверх. Трішки пізно для себе відкрив я це місце. Сюди ніхто не доходить. А от я не розумію чому, тому що тут ще крутіше, друзі. Якщо ви будете на Ламаї, в'юпойнті, гляньте, можна піднятися наверх, нікого, ні душі. Вигляд класний, ти в тіньочку, ти в дереві, немає ніякого обмеження, ніякого даху над тобою, лише дерева. І нема нікого. Це просто... Ось тут ці пуфіки. Ти тут там міг впасти, полежати. Йолки-палки, чого я сюди раніше не попав? Я би собі тут цей чай пив. Капець. Крутіша атмосфера. Коротше, будьте на Ламаї, в'юпойнті, піднімайте зразу наверх, не будьте там, де всі внизу. Наверху крутіше. Ну і так, як ми в Таїланді, це означає, що без храмів аж ніяк не обійтись. І я вирішив відвідати один із тих, який був поруч із Чавенгом. Ну отже, друзі, я вирішив, що я пішки зараз дійду до ще одної чергової пам'ятки, яка є на острові Самуї в Таїланді, але оскільки вона не була так, в принципі, далеко від мене, 1,2 кілометра по Google карті. Але що я бачу? От я йду, вроді якби недалеко. Ну я щось не врахував той факт, що це може бути високо. Я зараз просто звідси покажу, куди я йду. І то, що я бачу, я просто знаю, куди я йду. Дивіться. Бачите вгорі ось цю таку золоту ступу?
І от вона недалеко, але, блін, вона високо. Я, мабуть, пожалію, що я вирішив туди піти пішки. Ну і ось починається, що ось цих 500 метрів вся дорога лише повністю вверх. Я думаю, що в принципі це не має бути аж так тяжко після того, як я вже пройшов храм Тигра в провінції Крабі або оглядовий майданчик на острові Хонг. Тож, я думаю, що це однозначно під силу. Ну і ось я добрався до цього храму. Oh, if I going up? Yeah. Okay. Yeah. Okay. So I saw that. Yes, I know. Just a moment. Це фактично один з перших храмів, де мене фактично заставили заплатити 25 бат за вхід. Це не характерно для всіх буддистських храмів, це я вперше таке побачив. Ну, стояв дядько при вході, він каже, от, щоб зайти, тобі треба заплатити, от тут 25 бат написано, треба заплатити. Каже, та я розумію, почекай секунду. І я такий просто в сторону відійти, дістати гроші. Ні, плати. Ну, коротше, в будь-якому випадку я заплатив. Але що я зараз, в принципі, нюхаю? Він мені дав, попри те, що я я заплатив, там 25 бат, я не мав без здачі, само собою, він мені дав ще здачу. І ти якби donation box кидаєш. Але він мені дав якусь таку олійку, сказав, що це є від болі. Але для чого це? Коротше, помости, каже, собі шию. Can you show that oil, please? Yeah. Can you show? I just want to show to the camera that oil. Can I? 15-year oil Arcawood เนอะเป็น I just want to show to the camera if it possible. เป็น Arcawood 15 year Такого плану олійку мені дали. Agarwood oil. 15 років, тай. Arcawood Ага. 15-year oil same นี่นะ Ага, це значить з якогось дерева. Коротше, до чого я на це звернув увагу? Оце каже, оце і масло з ось цього дерева. Треба буде детальніше вникнути в це. Типу, чого я на це звернув увагу? Того, що воно таке заморожене. It's so cool right now. That's what I... โอเป็นพอดีนะ Капун-кап. ขอบคุณครับ Коротше, я до чого веду. Ладно, менше з тим, мені хляпнули цієї олійки, я помастився, і воно мене так охолодило. Воно, знаєте, тепер я розумію, що він каже, що це як знеболювальне, тому що воно повністю, якби, таке враження заморожує тебе. Вперше в буддистських храмах я таке зустрів. Причому це є дуже непопулярний храм. Ось ця золота чеді, ця ступа, це є... тут мало туристів, тут мало хто ходить. Але це одна з причин, чому я сюди прийшов. Тобто, унікальний досвід. Тобто, коли я вже відвідав таку кількість всяких буддистських храмів, прийшовши сюди, і я зустрів щось нове. Мене все ж зацікавило, що це була за ефірна олія. Виявилось, її роблять із дерева агар, яке росте по всій Південно-Східній Азії, і в тому числі прямо на території цього храму. У Таїланді це рідкісна й дорога штука. Її використовують у медитаціях, ароматерапії, як охолоджуючий засіб і навіть як місцеве знеболювальне. А вертаючись до огляду храму, що ще хотів би зазначити, сюди варто приходити також, як і на оглядовий майданчик. Звідси відкривається класна панорама на острів, а також і злітну смугу, де можна побачити, як злітають літаки. Ми з вами зараз заходимо всередину храму, обов'язково буддистський храм треба розутися перед тим, як будемо заходити. Тут, знову ж таки, є помітка, що треба розуватися. Перше враження прям вау. Прям реально вау.
унікальне то, що ці колони вони чимось обліплені отаким золотом. Прикольно у вигляді. Я не знаю, як це не було дуже тяжко зробити. Ще яка унікальна фішка. Коврики. Знаєте, коврики такі, як от у нас колись вдома ставились. А ще лише погляньте. Які тут класні обої ззаду. Ну, наскільки класно доповнюють атмосферу цьому всьому храму у цих кольорах, які є оці обої. Я вам не можу передати словами. Це. Мабуть, я може не звертав увагу на всіх інших храмах, але я такого не замічав. Це прям дуже класно, це вражаюче. Це один з таких, знаєте, коли піднімався на храм, до цього храму, ти багато не очікував від нього. І в кінцевому результаті тут стільки. Я не знаю, як скільки? Просто він унікальний свого роду, цей храм. Мені тут однозначно сподобалось. Ну, а ще, в принципі, можна піднятися прямо попід саму цю чаді, попід цю ступу по сходах. Як сказати, бажано розуватися, коли ти приходиш сюди, але так як зараз сонце, тут є мармурна плитка на підлозі. Дядька, який ж говорив мені про те, що потрібно лишити там цей донат 25 бат, в принципі, це є вступний квиток сюди, щоб навіть я не розувався, тому що зараз є полудень і дуже гаряча плитка, тобто вони акцептуються, це нормально, відповідно. Я навіть не розутий зараз ось зверху оцього храму. І тут от відразу зустрічає нас Будда і сама ця золота ступа. Ну а ще, як не крути, ми на підвищенні. Всюди відкриваються класнющі види на острів Самуї. Це не є найкращий оглядовий майданчик цього острова, але однозначно, враховуючи, що тут коштує вхід лише 25 бат, він не так далеко, якщо ти знаходишся на території Чавенгу. Я абсолютно не жалію, що я сюди прийшов і відвідав цей храм. Мені тут дуже-дуже комфортно і дуже-дуже сподобалось. А коли день добігає кінця, на Самуї починається зовсім інша атмосфера. Принаймні на Чавенгу. Тож давайте подивимось, як виглядає нічне життя на острові Самуї. Тож дивіться, дневний Чавенг ви вже в принципі бачили. Давайте я вам зараз покажу, як виглядає нічний Чавенг, яка кількість тут барів, кількість масажних всяких салонів, кількість обмінників. Також тут є і кабаре-шоу, є кабаре-шоу Divas, велика кількість продуктових, тобто є на кожному кроці 7-Eleven, або якщо не є 7-Eleven, то є Tops. Тобто, як виглядає нічний Чавенг, я вам зараз покажу. Так, бачите, зі всіх сторін є ресторани, паби. Обмінники. З такого плану всякі спортбари, де показують футбол. Де можна випити пива, послухати живу музику, подивитися футбол. Ось, і так, в принципі, фактично ціла вулиця, на кожному кроці тут є аптеки. До речі, треба бути обережним, щоб не збили мопед. Вулиця в одному напрямку тільки їде тут, по цій стороні, поближче що до пляжу. Дивіться, велика кількість є аптек, туристичних агентств різних, масажних салонів, так само і клініки є. Тобто фактично вся інфраструктура, і все, що вам потрібно, ви тут спокійно і легко знайдете. Всякі маркети, їжа. Абсолютно немає ніякої проблеми що-небудь знайти те, що вам потрібно. Ну, а ще, попри то, так як це є одна з самих таких двіжових вулиць, основних, яка є на цьому острові, відповідно,
Тут приблизно так само, як на Пхукеті є Бангалоу, тут є вуличка, яка називається Green Mango. Туди я, в принципі, зараз також відправляюся і хочу вам, в принципі, показати, як це тут виглядає. Ну, насправді трошки менше, але от, бачите, не знаю, зараз буде видно ззаді мене теж там стоять дівчатка, хлопчики, які закликають в інше кабаре-шоу. Так от, я відправляюсь на вуличку Green Mango, хочу вам показати, як виглядає нічне життя, велика кількість барів, яка є в одному скупченні, приблизно так як Бангла, але трішки в меншому масштабі, якщо можна так сказати. Тож, йдемо туди і дивитися, яка атмосфера там. Так. Ось зразу при вході. До речі, ця вуличка перекрита, тут їздити не можна. Жива музика. На вході є якийсь айс-бар. Дивіться, за вхід, якщо просто зайти сюди, це коштує 200 бат. Якщо ти хочеш мати напій, це коштує 280. Відповідно, ну, я вже заплатив 280 за також, якщо би був включений напій. І, в принципі, я не знаю, сказали, можна знімати, це має бути, не знаю, знаєте, Самуї плюс 27 зараз ввечері, вночі посеред барів, і я от йду в кімнату, де є мінус 10. Друзі, коротше, це є атракціон, це є холодильник, це є... О, я в суцільному льоді. Коротше, це просто морозильник. Так, друзі, мені треба застібнутися, бо тут реально холодно. Не хватало, щоб я ще захворів на теплому острові. Так, мікрофон повище от сюди. Як це виглядає? Це є морозильник. Це в прямому понятті морозильник. Ну, мабуть, самому сюди йти не самий такий прикол. Варто, мабуть, ти з компанією, коли ти хочеш охолодитися, і ти будеш довольний потім виходити в ту жару. О Боже, звідси ще взагалі так дує холодом. Так, я так зрозумів, мені якийсь напій. Я мав взяти ще шапку, як має він. А цей стакан це є просто льод, суцільний льод, і там є, це є водка, це є просто, я не знаю, чи це є 100 грам, чи скільки це є водки, для чого це? Ладно. Ну, скажу так, я не знаю, це якась дуже м'яка, дуже м'яка горілка. А, я ще не вже... Коротше, весело, мабуть, але приходити сюди з компанією. Тобто самому не треба. For free. Я йому сказав, не лий багато, я не хочу, бо я ще йду пити пиво зараз в бар, а він мені каже, ще один безплатно. Ой. Коротше, я не знаю, мінус 10 в Таїланді на Ко Самуї, коли на вулиці плюс 27, і щоб зігрітися, ти п'єш горілку. Класно, коротше, але йдемо тепер грітися на вулицю. На вулиці набагато, коротше, досить тепло і класно. В принципі, але це такий цікавий досвід, коли ти там мінус 10, на вулиці плюс 27, камера запріла. Я надіюся, зараз я трошки протер, бо з мінуса до плюса, типу, прям велика різниця. Так от, я хочу показати трішки ще, як виглядає ця вулиця, бо я зайшов прямо в перший бар. Я планував випити пиво, мені налили вже 2, в принципі, шоти горілки.
Коротше, не знаю. Я не буду прям, мабуть, знімати весь вечір. Також є, от вже бачу, є бар, є Генрі Африкас бар, тут є також велика кількість людей. Ось там був початок вулиці в тому кінці, а це є, в принципі, ось так виглядає бар. Тут можна взяти і Леобір, і ще щось. Так. Тут в нас є так, різні типи барів. Спереду, в принципі, ось дівчата з якимись такими палками. Коротше, от. А ось сам і Green Mango Club. Що я можу сказати? Це, в принципі, вулиця, названа в честь цього бару, але там якось пусто, там людей ніколи нема чомусь. Я не знаю чому. Всі зупиняються, от, виходить, в тому першому барі, там цей, як це був, щось з Африкою пов'язане, коротше. От. І, в принципі, ось така ця вуличка коротка. Я ще зараз її пройду довкола, тут немає такого. Тобто вона в рази менша, ніж той самий Патон. В принципі, дівчата в барах теж є, вони не танцюють там на столах, так як це є на Патонгу. Якщо таке є, то в принципі це є, як правило, закриті такі бари, і відповідно туди мене із камерою не впустять. І на Ютубі такого теж я не зможу вам, в принципі, показати. От. Ця вуличка, є яка є, ось вона така трішки коротша. Дивіться, тут взагалі пусто. Тут і пусто і нема нікого. Я по факту зараз доходжу до кінця цієї вулиці, я пройду до кінця і я вже, я вже по факту, пройшов всю основну двіжуху. До речі, ще якийсь один бар, от поряд, який є, де показують, де грають живу музику. Теж є, тут є більярд, є музика якась, але пусто. Я не розумію чому, можливо. І ось є ще ось такий бар, шалений апельсин, якийсь шалений ананас, і там ще є, в принципі, і жива музика. Тож, як я, в принципі, і казав, тут є, в принципі, все, що стосується інфраструктури, все, що стосується, що вам потрібно. Є магазини, є масажні салони, є обмінники, є купа ресторанів. Також є ось ця вуличка, де, в принципі, можна погуляти, попити пиво і не тільки. Ось, вона є в рази менше, ніж той ж самий Бангла Роуд, але, в принципі, його достатньо. Тобто тут цілком, саме тому і, в принципі, мій вибір і впав на територію цього Човенгу. Ось таким для мене був перший досвід на Самуї. Острів, який встиг здивувати і природою, і локаціями, і атмосферою. Але це тільки початок. Бо вже наступного разу я покажу вам найкращі пляжі, які мені вдалося знайти на цьому острові. Тож не забудьте підписатись, щоб не пропустити нові випуски на каналі.